Який ремонт у 2026 році виглядає дорого? Перше – ширяючі стелі, або, як їх називають з російської кальки, парящі стелі. Друге – для стін обирайте нейтральні відтінки. Наприклад, бежевий тауп. Третє – ставте підлогу без плінтусів. Четверте – двері прихованого монтажу максимальної висоти. П'яте – всі меблі і кухню робимо до стелі. А більше порад в нашому профілі підписуйтесь і замовляйте ремонт у фабрики квартир.